У селі Товстолук Тернопільського району цими вихідними відкрили дитячий майданчик. На свято охоче зійшлися діти. Їх батьки кажуть, тепер у селі Малеча матиме де весело провести час. Більше у сюжеті. Відкривали дитмайданчик у Товстолузі з музикою, співами. Качелі святково прибрали. То було справжнє свято для маленьких хлопчиків і дівчаток. На майданчику є качелі, гірка і пісочниця. Діти відразу й випробували все, що для них тут зробили дорослі. Запевняють, що тепер сюди будуть приходити щодня. Що тобі сподобалося? Скажи, гойдалочка. Водочка. А як тебе звати? Водочка. Скажи, Наталя. Наталя. А скільки тобі рочки? Три. Мені вони дуже подобаються. Що найбільше тут сподобалося? Ну, горка. Вже пробувала на чомусь кататися? Так. На чому? На горці, на каруселі, на гойдалках. Мені подобаються гірки. Угу. Чи ти вже катався на чомусь? Гірки катався і катався. Тут в селі вже були раніше качельки, чи це перші качелі? Ні. Не були, так? Будеш сюди приходити кожного дня? Так. Батьки малечі розповідають, що раніше на цьому місці було багато сміття, а недавно територію розчистили і зробили тут місце для дитячих розваг. Краще качельки, чи має бути якийсь мусорник, чи не знати. А так зроблять пікник якийсь чужий, і будуть мати діти де гратися. Качелі не в кожному є селі, якщо можна так розібратися. Звичайно, що це величезний плюс. Ми навіть по-чесному не знали, що в селі стільки є дітей. Коли почали сюди приходити, ну то я думаю, що це хороша ідея. Ми тут вон через дорогу живемо, то я думаю, кожен день будемо тут ходити. Потрібні діти будуть мати куди ходити, кататися, провести час, так? Старшою ходимо, а цієї ще ні, будемо ходити. Ці качелі встановили за кошт спонсорів – місцевих підприємців. Та незабаром у навколишніх селах встановлюватимуть такі дитячі майданчики вже за гроші з сільських бюджетів, наголошує сільський голова Великогаївської об'єднаної громади Олег Кохман. Дітей близько 100 може гратися тут на цьому майданчику, даному, який зараз тут збудований. Я думаю, ближчим часом в кожному селі вже будуть майданчики. Переходить у нас 14 сіл, заплановано теж і за кошти сільського бюджету, але я думаю, до Дня Незалежності ми їх встановимо.